Доброго дня. 14 червня 2021 року. Зараз хочу зняти про такі сорт полуниці, як клері. У мене тут невеличка плантація. Це не основний мій сорт. От бачимо, цей рік вона хороша, дощі були. Отака полуниця. Відноситься до середньостиглих, більше до ранніх сортів. Зараз я кілька зірву, зважимо, подивимося більш детально. От кущ, якщо взяти, то от така врожайність. Це другий рік цієї плантації. Отаке навантаження. Це одні різниці. Непоганий урожай цього року. Зараз кілька зберемо. От я зібрав більш-менш такі крупні плоди. Зараз зважимо. Так, це сорт клері. Дивимося. О, 49. Так. 35. Так. Сорок три. Нічого погано не можу сказати про цей сорт. Пристойний, мені подобається. Смакові якості на висоті. До Азії і Хонея не дотягують, але в колекцію можна завести. Сорт клері. Зараз спробуємо сорт цей клері. Так, я додому прийшов, от я навіть не мив її. Дощі йдуть, вона в мене чиста. І так от, котру спілу зараз візьмемо і скуштуємо. Так. Так, відчувається кислинка, ароматна, але, скажімо так, ще сахару маловато, можливо, і достигне. Хоча я пробував її спілу, скажімо так, ну, по п'ятибальній системі десь четвірку, там, 3,8 можна поставити клері. Пристойний сорт, урожайний, але смакові якості, ну, скажімо так, середні. Сорт клері.